Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 26 травня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був невдалим. Я очікую зниження, але було невеличке зростання. Сьогодні я знову прогнозую на зниження. За поясненням, як завжди, йдемо на денний графік. Сьогодні покажу своє бачення за допомогою індикатору EMA або ковзаних середніх ліній. Хтось користується однією, двома, трьома лініями, а мені більш комфортно, більш візуально удобно цей набір з 8 ліній. І коли синя лінія, бачите, перетнула всі другі, це означає на зміну тренду. Тому я, хоч вчора і, дивіться, була зелена свічка, але вона тестує нижні позиції. Тому я гадаю, що в цьому коридорі буде рух вниз. Загальний індикатор ковзаних ліній. Ви багато раз від мене про нього чули. А хто хоче розібратись більш детально в цьому індикаторі, зайдіть на наш новий блог «Прогноз курсу», в меню розділ «Трейдер». І тут є публікація, індикатори криптотрейдингу EMA. Зайдіть, почитайте, як працює цей індикатор. А за даними технічного індикатору, тут продаж, в осциляторах нейтраль і сумарний у відсотковому відношенні 11 людей продають біткоін, 9 дивляться збоку і 6 купують. Тобто загальна картина налаштована на продаж біткоїну. Домінація. Верхній графік зміна курсу біткоїном, бачите, позавчорашнє зниження, потужна зміна курсу вниз, але домінація не мала великої зміни, вона в якомусь полуфлетовому положенні. Це означає, що доволі великі стрибки зміни курсу на дуже малих об'ємах торгів. Цей індикатор показує, що йде альткоін сезон. Вже другу червону кнопку висвітив, указує на ризик покупки біткоїну зараз. Така вже червона кнопка була, коли було тут зниження. А потім індикатор показав синю кнопку, яка, за їх даними, дозволяла купувати. Зараз біткоін купувати він не рекомендує. Завтра перевіримо моє припущення. Гадаю, ви розумієте мою думку. Пишіть свої коментарі. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться. І на завершення, як завжди, головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!